Багатоповерхівка на проспекті Перемоги, 67. Вже тривалий час мешканці будинку живуть з тріщинами у стінах. Споруда введена в експлуатацію у 80-х роках. У 2000-му на 13-му поверсі помітили перші розломи. Причина була в цьому, що мало того, що вони неправильно, видимо, на ґрунтах поставлено було, бо тріщина була в підвалі в фундаменті. З роками проблема нікуди не зникла. Всередині квартир з тріщинами люди ще якось впоралися. Проте, кажуть, провести капітальний ремонт будівлі ззовні самотужки їм не під силу. Увагу відповідних служб на проблемний будинок звернув міський голова Владислав Атрошенко під час щотижневої наради у муніципалітеті. Керманець Чернігова зазначив, аби не повторити історію, яка сталася з будинком на Попудренка, 16, треба питання вирішувати. Ми говоримо за те, що є програма 50 на 50. Це максимум того, що ми на законних підставах можемо допомогти мешканцям, по суті, приватного будинку багатоквартирного, технічно вирішити цю проблему. Провести обстеження, замовити проєктну організацію, розробити це досить серйозний відповідальний проєкт і зробити стяжку, відповідні там роботи технологічні по цьому будинку. Взяти на контроль ситуацію з проблемним будинком очільник Чернігова доручив керівнику управління житлово-комунального господарства. Людям вже декілька разів повідомлялось, вони абсолютно не розуміють, що вони мають прийняти участь в цій програмі. Тому зараз буде КП «Новозаводським» розроблено проєкт договору, їм надіслано офіційно. Якщо вони його не підпишуть, тоді буде їм надіслано лист з поясненням, що це їхня пряма відповідальність. Я це все прекрасно розумію. З одного боку, це приватне житло, з іншого боку, люди не мають можливості фінансово займатися цими ремонтами. А з третьої сторони, бюджет Чернігова, маючи 2125 будинків, не має навіть гіпотетичної можливості займатися капітальними ремонтами подібних приміщень. За словами Владислава Трошенка, кожна з подібних необхідних робіт обійдеться в декілька мільйонів гривень. В місцевому бюджеті таких коштів немає, тому програма 50 на 50 – єдине оптимальне рішення. Люди живуть в приватних будинках. Різні люди – багаті, бідні, середнього достатку. Ніхто, на думці, не має звертатися до міського бюджету за коштами щодо поточних або капітальних ремонтів, покрівлі, стін, там, що завгодно. Багатоквартирний будинок – це такий самий приватний будинок. Тільки там багато, в одному будинку багато приватних помешкань. Юридична суть одна й та сама. При цьому ми пропонуємо участь в програмі 50 на 50 по подібних питаннях технічних. Скористайтесь, будь ласка, цією програмою. Збагніть, що на сьогоднішній день це приватне житло. У Чернігові багато будинків потребують ремонтів. Аби привести своє житло до ладу, мешканцям потрібно створити ініціативну групу, зібрати підписи і звернутися до профільного управління для участі у програмі співфінансування.